сьогодні в програмі. Чи можна вагітним їздити за кермом? Чи можна бити дитину? Які є форми взаємодії батьків зі школою? Поради спеціалістів. Для багатьох жінок вагітність – це не привід відмовлятися від звичного способу життя. Вони продовжують працювати, ходити по магазинах, відвідувати салони краси та їздити за кермом автомобіля. Водить машину можно хоть беременной женщине, хоть мужчине, хоть кому, если имеется водительское удостоверение и есть что водить. Да, в последние недели беременности очень неудобно, все ж таки плод вырос и он мешает. Хорошо, если регулируется рулевая колонка. А если нет, то, конечно, надо умудриться туда влезть. Та якщо ви вирішите їздити самостійно, слід подбати про безпеку. Якщо відчуваєте дискомфорт при використанні стандартного ременю безпеки, можете придбати спеціальний для вагітних. Такий ремінь має 4 точки закріплення і більш еластичний. На ранніх сроках пусть водить, скільки влізе. Нічого такого. Тошнота, своя машина страждає тільки. А сознание не потеряет. Дело все в том, что когда человек садится за руль, у него активизируется как бы внимание, вот, и он не ощущает. Многие люди говорят, что их всегда укачивало, когда они ездили в каком-то транспорте, особенно общественном. А когда они имеют собственную машину и ее водят, то укачивание почему-то исчезает. Адже за кермом зростає відповідальність та увага концентрується вже не на своєму самопочутті. Звісно, в пользу автомобіля плюси будуть, но що ж делать тогда тим женщинам, которые не имеют собственного автомобиля, а вынуждены передвигаться общественным транспортом? Ничего. Когда-то владельцы автомобилей тоже ездили общественным транспортом, ничего такого. Пам'ятайте, в першу чергу потрібно орієнтуватися на своє самопочуття і внутрішні відчуття. Вагітність – це дуже важливий і відповідальний період у житті кожної жінки. Заради здоров'я майбутнього малюка варто з усією серйозністю ставитися до свого звичного способу життя. Обов'язково порадьтесь зі своїм лікарем з приводу водіння автомобіля під час вагітності. Коли малюк капризами виводить батьків із себе, чомусь вдарити його не вважається непристойним. Але, як показують останні обговорення, погана поведінка школярів теж змушує батьків застосовувати фізичні покарання. Та чому ж ми б'ємо найрідніших людей у світі? Існує два аспекти з цього питання – це морально-етичний і психологічний аспект. Морально-етичний аспект будується на тому, що ми не розуміємо того, що коли ми вдаряємо дитину або б'ємо дитину, ми розуміємо, що вона нам не дасть здачі. До психологічного аспекту можна віднести 4 причини. По-перше, це нездатність батьків впоратися зі своїми емоціями. Коли б'ємо дітей, хочемо, щоб в неї дійшло до дитини. По-третє, що ми не приймаємо її точку зору. Тобто наша єдина точка зору є правильною, а їхня точка зору не є правильною. І під час цієї причини биття дитини ми не можемо миритися з тим, що вона може і розуміє щось по-своєму, і не приймаємо її цю точку зору. І четверта причина, що так потрібно, тому що так робили наші батьки або батьки батьків, тому і це призводить до того, що дитина отримує такі запотиличники, отримує стусани. Зазвичай дітей б'ють батьки, у яких погано розвинене почуття емпатії. Вони забувають про те, що тоді не розвиваються такі відчуття, як жаль і співпереживання у дітей. Тому що у дитини закладається потім такі почуття, як агресія, злість, і вона може бути скритою агресією, яка потім в майбутньому може вилитися проти них. І скрита агресія, вона ще у дітей
якщо вона не виходить, то вона руйнує дитину зсередини. Під час покарань батьки руйнують волю дитини. Дуже тяжко буде побудувати собі успішну кар'єру. Дуже тяжко їй буде потім стати щасливою і побудувати свою благополучну сім'ю. І оця звичка підкорятися чужій волі дитину доводить до того, що вона попадає потім під дурний вплив якихось груп, угрупувань. Насилля, як метод впливу на поведінку, мало ефективний в наш час. Тому психологи категорично проти та спонукають батьків знаходити інші методи виховання дитини. Не слід забувати, що фізично впливаючи на дитину, ви можете несвідомо її травмувати. Уявимо, що наш головний мозок – це повітряна кулька, в яку налили водичку. І коли ми одним ударом дамо за потиличника цій повітряній кулі, ми побачимо, що ударна хвиля піде на протилежний бік. І там вона вигнеться з протилежного боку. Так відбувається і в головному мозку, що ми на запотилищну частину вдаряємо, і рідина, струс відбувається аж в лобній долі кори головного мозку. І кожного разу, коли ми даємо такий запотиличник, він дає такі неприпустимі мікротравми, які передаються по капілярам до частин головного мозку, до дуже життєвих частин головного мозку, і це потім може привести до травмуючих ситуацій. Для того, щоб якомога менше приводів для покарання вам давала дитина, при вихованні потрібно дотримуватися трьох правил. По-перше, коли вона щось накоїла, вона повинна виправити цю помилку. Наприклад, коли вона когось образила, вона повинна у ображеного попросити вибачення. Коли вона розкидала іграшки, вона повинна їх зібрати. Коли вона, припустимо, відібрала якусь річ у когось, вона повинна її віддати. По-друге, дитина має усвідомлювати, що така ситуація не повинна повторитись. Ми розуміємо, що діти маленькі, і вони все рівно ця ситуація повториться. Але це не повинно бути як вдома, і дитина повинна розуміти, що це погано, і що так потрібно уникати таких ситуацій, або потрібно їх просто-напросто виправляти. І по-третє, що ту неловкість, яку дитина може відчувати під час того, як її лають, вона повинна піти від неї, ця неловкість, після того, як вона це все виправить. Поставте себе на місце свого чада. Згадайте себе у дитинстві. Як би ви хотіли, щоб з вами вчинили батьки? В нашому житті так багато жорстокості, тому потрібно давати нашим дітям все саме найкраще. А це наша любов, а це наше піклування, а це наша повага до них. Суть взаємодії школи та сім'ї полягає в тому, що обидві сторони повинні бути зацікавлені у вивченні дитини, розкритті та розвитку в ній найкращих якостей і властивостей. В основі такої взаємодії лежать принципи взаємної довіри і поваги, підтримки і допомоги, терпіння і терпимості по відношенню один до одного. Взагалі форм існує дуже багато, і кожен вчитель може вибирати ті форми і методи співпраці з батьками. Ну, найефективнішими, мабуть, є це батьківські збори, але вони повинні проходити в іншій такій формі з використанням інноваційних технологій. Це консультації для батьків. Це ми проводимо такий як місточок, де батьки можуть задавати питання, а ми шукаємо відповіді. Це може бути скринька запитань, де батьки заздалегідь задають питання, а до наступних батьківських зборів ми можемо підготувати відповіді. Це батьківські лекторії, ну форм дуже багато і всі вони різні. Вчитель обирає ті, які підходять саме для його роботи. Бажано зранку вчителів не турбувати, адже в цей час іде активна підготовка до навчального процесу.
А після уроків щодня ми виводимо дітей, у нас є можливість поспілкуватися з батьками. Взагалі ми кажемо все хороше про дітей, тому що саме в індивідуальних бесідах ми можемо звернути на якісь там недоліки, те, що у нас ще не вдається, над чим треба попрацювати. Але це відбувається індивідуально після уроків один на один з вчителем. Для формування співробітницьких відносин уявіть, що класний колектив – це єдине ціле, велика родина, яка гуртується і цікаво живе, якщо організована спільна діяльність педагогів, батьків та дітей. Вона обов'язково буде успішною, якщо всі будуть позитивно налаштовані на спільну роботу. Одна із цікавих форм взаємодії – павутинка. Тобто ми запрошуємо 1-2 представника від батьків класів. Ну, зрозуміло, у нас 19 класів, те, виходить, було, ну, порахуйте, 19 – це 38, да, чоловік. Ми не можемо всіх батьків запросити до себе, 38. І ми намагаємося з ними, от круглий стіл, ми обговорюємо якісь питання, ми запрошуємо службу у справах дітей, міський центр соціальних служб, ми можемо запрошувати, ну будь-кого, представників поліції. І іде таке обговорення, вирішуємо такі дуже важливі питання. Потім ці батьки, вони йдуть в класи. Усі ці питання обговорюються безпосередньо в класному колективі. Ми їх навчили це робити, і вони допомагають класному керівнику, то актив батьків. І, ви знаєте, таким чином можна вирішити будь-які питання в школі. Цікавитися успіхами дитини потрібно завжди. У молодшій школі нам трошки легше, тому що ми щодня зустрічаємося з батьками. У нас такий вік, у мене перший клас, наприклад, шестирічки. Тому я бачу всіх батьків. А в старшій школі це вже залежить від роботи, як організує класний керівник. Є можливість спілкуватися, ви знаєте, що групи створюються в Вайбері, будь ласка, в інтернеті. Окрім того, ніхто в наш час не відміняв щоденник як форму спілкування вчителів з батьками. Можна зателефонувати, можна зв'язатися з батьками, дійсно, якщо є питання, їх можна з'ясувати. Тільки об'єднавшись, ми зуміємо досягти поставлених завдань, щоб наші діти були вихованими, освіченими та мали чітко сформовані громадські позиції. Якою б не була дитина, на мою думку, маленькою, але більш може стає старшою, може даже коли підлітковий такий вік, діти потребують більше уваги. І оцей зв'язок з батьками, спілкування один на один, батьки повинні про нього постійно пам'ятати, тому що це дуже важливо, особливо даже в підлітковому віці.